Доброго дня чи вечора. Міцного здоров'я і хорошого настрою. І всього всім найкращого. Так, прийшли мої козенята з поля. Наминають зеренце, наминають сінце. Напилися. Я їм два рази даю пити. Ось трохи вони сердяться ще. Дивіться, яке мокре все. Друться. Друться за молоком, за питтям. Ну, нічого, вже нині менше кричать. Да? Моя мандаринка. Це моя мандаринка. Що мандаринка? Що там таке? Що таке, моя дітинка? Таке машине вухо. Що, грубастик? Трошки вони недовольні. Але в тебе рожиська страшні коза. То капець. То капець коза з твоїми рогами. Тікай. Так, ну а раз я в хліві, значить, що я буду відповідати на запитання з коментарів. Кози котяться і що? Кожний день двох-трьох чоловік, а то й більше, дзвонять і питають, що робити з козою? Кози, біда, яка біда, що сталося? Ну ви знаєте, вже там тиждень, хто каже 5 днів, хто 3 дні, і кози кров. Під хвістю в крові, вся в крові робиться, то якесь руде, то ще щось там. Люди, схаменіться, це все є нормально. Що ти хочеш, мене гарбаєш? Це все є нормально для кози. Це коза чиститься. Коза моє від 21 до 28 днів чиститься. Ось, це як яка коза. Якщо вона не щистилася сама, ну, що місце з чисток не відійшов повністю, а до, ну, віднімали його, там ще десь щось трохи пооставалося, тому і до півтора місяця чиститися. Так що ось такі-то справи. Ніц там страшного в тому нема. Це є норма, що коза чиститься після родів. До 28 днів може чиститися. В худшому випадку, ну, що саме худше, до 21 дня. Ось таке діло, ваш тих зерно наминають. Мої ахламони. Ось. А ти чого не йдеш їсти, га? Зеренця? Красунечка моя, га? О. Так що ніц страшного нема в цьому, що коза чиститься. О. Ось таке діло. Як лучше, що лучше зробити, бо пустили козенята до кози. Ось, а... Козенята не висисають, вона молока не дає. Що тепер робити? В нас мастіт береться в кози. Через те я не пускаю козенят. Хто дивиться мої відео, той знає, бачить і чує, що я кажу, що я не пускаю через те, що не хочу мати проблем з мастітом. О, бо самі більше проблем – це мастіт. Чого? Козенята малі, якщо коза удойна, вона дає молока більше, козенята не висисають, вона вам одиниці кіз, що може вам віддати молоко, що козенята не висали. А в основному це рабенький носик в мене, бачите який? Риженька з біленьким. А в основному коза тримає для козенят. І збирається молоко, робиться застій і робиться мастіт. Не дзвоніть за мастіт до мене. Мастіт не лікувала, Бог милував мене. Ось, стараюся робити так, щоб не було мастіту. Ось, і я не знаю, чим його лічити. Не знаю, уявлення не маю, чим, як його лучше лічити. Якими мазями, які уколи, яке що. Не знаю, не лікую і не знаю, чим. І не збираюся, як сказати, щоб... Ой, господі, правильно, як сказати, не знаю. Щось казати того, що я не знаю. Отак скажемо. Не, красунька моя? Косюнька моя. Так, щось такі-то справи. Кози мої їдять. Приходили з поля, Наталя пригнала, бо ми... Я нині не гонила, бо роботу робила. Зараз покажу, як не забуду, яку ми роботу робили. Да, козьов? Що, малиш мій? Напився. І стоїш. Зимне було, да? Любка не гріє, вредна. Ви вже здорові бики. Воду зимну п'єте, а ви думаєте, що я вам що буду ще воду гріти? Пиття пити? О. Так що ось такі-то справи.
Так, ще якесь запитання було по... А, по козенятах. З кількох місяців можна козенят зняти з молока? Теж є в мене відео, де я розказую, що козенята до 2 місяців я знімаю з молока. В 2 місяці в мене вже козенята молока не п'ють. Ось так. Місяць рівно п'ють саме молоко. Ось. Що там черниш? Що там ти робиш? От наш ти вивертаєш, от скажи мені, га? Якщо ти не хочеш, то ти не їж, ну не вивертай, бугаю вредний. О. Рівно місяць п'ють молоко, після місяця, місяць і 2 неділі привчаю їх до лену. Так, голубоока моя пані. О, місяць і 2 неділі я привчаю до лену, їм потрохи додаю, а тоді... Молоко знімаю, а сироватку додаю. От зараз я вам покажу, що в мене от стоїть. Це я трохи забагато принесла. Ось. Лен з сироваткою в мене стоїть. Ще вечір доберу сюди Лену. Ось. І сироватки трошки, і молока ще доллється. І дам їм пити. Тим ахламонам. Не вечір, завтра врано, бо вони вже ото випили на ніч все. Ось таке діло. 2 рази в день отаке вони в мене п'ють. Потім поступово взагалі молоко забираю, сироватка, лен. А потім сироватки в цей час більше-більше, а лену менше. І переводжу їх з лену на саму сироватку. І ціле літо вони п'ють в мене саму сироватку без проблем. О, принесла відро, віляла, напилися хто скільки хотів і пішов. Остальне допили кози. Старі. І козам даю сироватку пити. От сьогодні відігріла молока. 2 відрі сироватки в мене є. Ось, не 2, 1,5. Бо відро одне більше, а друге маленьке. О, 5-літрове, 1,5 відра сироватки. І я буду їм на пару днів мати тим ахламонам. Завтра ні, післязавтра буду перегонити молоко. Там воно якраз стоїться. І якраз мені тієї сироватки на ті дні хватить. Тоді я знову візьму пережену молоко, молоко відігрію та й усе. Ось так. І переводжу на сироватку, і п'ють свій час сироватку, і прекрасно ростуть. Ось дивіться, які козяки повиростали на сироватці, нікому нічого не вредить. І вони люблять сироватку, в мене всі. Да? Що ти хочеш, моя ти мандаринка? Ти хочеш, щоб тебе Люба чухала? Чусь. Ай, ти моя мандариночка. Ось такі то справи. Так, коза після родів пройшло 2 неділі, зірвалася до козла. Чи можна пускати? Ні, не можна, бо піде збій в організмі і буде паршиво. Коза вам все одно кітна не буде, бо вона ще чиститься, але піде гормональний збій. І тоді паршиво буде. Так що пускати можна козу до козла через місяць після родів. От тоді вона вам і кітна буде, якщо вона прийде ще раз в охоту. І буде все добре з козою. Ось. Ну, не знаю, я, оця моя пані знову гуляла. Ну, я не знаю, я не пускала її. Думаю, може вона перегуляє і не буде казитися. О, не хотіла б. Я хотіла б, щоб вони мені на осінь раніше зривалися і все було добре. О. Ось таке діло. Є, що пускають, я пускала не раз, в мене кози мали по 2 рази козенята, ось в рік. І це ніч страшного, влітом вони в мене не запускаються, не знаю як кого, бо кажуть, о, бо молока не буде, влітом якраз доїти молока не буде, не знаю люди. В мене мої влітом не запускаються, до осені доїться, як має бути кози, ось хіба саме більше, що мов на 2 рази перевезти, і то не весь час. Тоді розкотилася, місяць часу проходить після родів, вона зривається до козла, я її покриваю, і вона тоді мені, я її запускаю на 3 місяці зимою, щоб вона більше одихнула. І все, все прекрасно. І кози здорові, і козенята є, якщо вам треба більше козенят. Я люблю, коли є багато козенят, є козенята, є м'ясо. Ось, так що ось такі то справи. Та й такі то в нас. То, о, ти вже побачив, що я стою, да?
А хламончик. Ось такі то справоньки в нас. Так що, вроді я на всі запитання, ті, що я мала, повідповідала. Гарного вам дня, вечора, всього найкращого і міцного здоров'я. А я йду, покажу, що ми нині робили, що я нині робила з Іваном. Що ми зробили? О, зложили цілий прольот дров. Там вже мало осталося. Ще нам ось сюди треба оцей прольот заложити дровами. І вже буде усьо, робота зроблена. Ось таке то діло. Так, за фіпроніл, той що, бачите, була б забула. Оце, що від кліща. Нині свої кози всі пообробляла від кліща. Ось, питали, чи китних можна. Не знаю, ще доктора не було. Я не буду брехати. Я своїх двох китних не обробляла. Оставила так. Ось, але чи можна їх обробляти, чи ні, не знаю. І не питала доктора. Ще його не було в мене, то я не знаю. Бо має приїхати мені привезти, казав, заїде, якщо пасочка для собаки, щоб кліщі не чіплялися. Ось такі то справи. Так що, всього всім найкращого, гарного дня, вечора і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх рідних. Всім до зустрічі. Па-па!